Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Землі громадам. Протягом року головне управління Держгеокадастру в області має передати з державної в комунальну власність об'єднаних територіальних громад майже 100 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення. Начальник головного управління Держгеокадастру краю Василь Василенко повідомляє, Старосинявській об'єднаній громаді перейде понад 10 тисяч гектарів, Новоушицькій – майже 9 тисяч, Городоцькій – менше 8,5 тисяч, Полонській міській громаді – більше 7 тисяч гектарів, Дунаєвецькій ОТГ – понад 6,5. Консультант з правових питань проєкту «Пульс» Асоціації міст України Дмитро Василенко вважає, питання передачі земель поза межами населених пунктів громад турбує їхніх жителів від початку створення ОТГ. Питання передачі земельних ділянок за межами ненаселених пунктів об'єднані територіальні громади турбує ще від моменту їх створення, умовно кажучи, вже більше 3 років. Тому що це є дуже значним, серйозним ресурсом для них, за допомогою якого вони зможуть розвивати свою територію. І в тому числі велика кількість територій досі не об'єднана в громади з однієї простої причини, тому що не було законодавчих передумов для передачі земельних ділянок їм у розпорядження. Правник вважає, погоджений Кабміном механізм передачі землі в комунальну власність громад дає резерви для їх розвитку. Проте процедура вимагає інвентаризації, яка затягнеться, за прогнозами юриста, до кінця року. Зобов'язано Держгеокадастр та його обласні управління передати вказані земельні ділянки в розпорядження об'єднаним громадам. Ця процедура швидше всього займе весь 2018 рік. Протягом лютого управління Держгеокадастру здійснить інвентаризацію земель у Крупецькій сільській об'єднаній територіальній громаді, Колибаївській, Вовковинецькій та Олешинській ОТГ. Один інформаційний пілон та 8 вказівників встановлять до початку туристичного сезону у Меджибожі. Реалізують цей проєкт його автори Сергій Щур та Ігор Петраш на грантові гроші. За задумом, вказівники допоможуть туристам відвідати не лише фортецю, а й дізнатися про ще майже 20 місцевих пам'яток архітектурної спадщини. На пілоні, окрім карти, нанесені пам'ятки з напрямками руху до них, заклади харчування та коротка історична довідка про населений пункт. Усі тексти подані українською та англійською мовами, розповідає Сергій Щур. Фортеця – це шматочок Меджибожа на окраїні. І фактично люди, коли приїжджають в Меджибіж, паркуються біля фортеці, заходять, фотографуються, виходять і з'їжджають з Меджибожа додому. І так в містечку вони, власне, не заїжджають, не заходять. А пілон, який безпосередньо знаходиться біля фортеці, показує, в якому напрямку можна рухатися, щоб побачити ще якісь пам'ятки, можливо, про які навіть не чули ці люди, які приїхали вперше в Меджибіж. Наступний етап залежить від того, чи вдасться виграти ще один грант на встановлення туристичного знакування. Якщо буде виграно інший грант, то можна буде встановити вже в центрі Меджибожа ще один інформаційний пілон, а також по містечку розташувати додаткові вказівники. Портрет Поділля малюватимуть у Кам'янці-Подільському художники зі всієї країни. Тематичний пленер-симпозіум у місті над Смотричем триватиме з 16 до 25 лютого. До участі в ньому на тепер зголосилися 15 митців з 9 міст країни. За результатами творчої зустрічі в арт-кафе «Ратуша» у Старому місті організують виставку робіт. Її відкриття заплановане на 16 годину 25 лютого. Рекорд наймасовішої реєстрації шлюбу на одній локації планують встановити в Кам'янці-Подільському 14 лютого. Подія відбудеться на площі Старий Ринок. Взяти участь у святковому заході виявили бажання більше 25 пар, повідомили у Кам'янець-Подільській міській раді. Будемо проводити таке весілля масштабне, ми назвали його «Велике весілля», бо всі бажаючі зможуть святкувати під відомі кам'янецькі гурти. І це всі новини на цю годину. Побачимось!